Дорогами слави пластовий осередок села Саджавка провів відкриття триденного таборування в Кубаївці. Мета мандрівки – пригадати дні визвольної боротьби українського народу. Деталі у наступному сюжеті. 14 пластунів, наймолодші із яких 10 років, з'їхалися до вишкільного центру в Кубаївці із Брошнева, Надвірної та Саджавки, аби згадати дні визвольної боротьби УПА, котра проводила активну діяльність на цих теренах. Шанують і полеглих пластунів, а також інших бійців сучасної російсько-української війни, розповідає організаторка пластового осередку та комендантка заходу Мирослава Мельник. Своє юнацтво завжди у мандрівках ночує в наметах. І у нас є такий пункт у пробі, як життєва зарадність, тому вони мусять самі собі готувати їжу, самі знаходити дрова, воду, так само, тобто виживати в природних умовах, що насправді є дуже актуальним на наш час. Замість телефонів і доступу до інтернету – ігри, змаги, тернівки та ватра на природі. Так діти занурюватимуться в чар пластування, продовжує Мирослава Мельник. Батьки вже звикли до того, що я їх забираю від хати. Дуже задоволені, тому що діти на дистанційному навчанні. Дуже довго перебували, і діти просто в хаті наскільки знудилися, наскільки вже хочуть спілкування з іншими дітьми, якогось розвитку. Попри те, що здебільшого діти готували собі їжу самостійно, на відкритті банушем присутніх частував волонтер і депутат Коломийської міської ради Микола Андрійчук. Цьогоріч пластуни вдосконалюватимуть справу розпочату ще торік. Удосконалять маркування до загинувшого отут неподалеку 4-5 кілометрів в лісі героя УПА, надраюнового провідника Василя Пеньківського Сич. Там відновлена капличка на місці загибелі, зроблений той маршрут, а зараз закуплено на 1000 гривень фарби. Синьо-жовтий буде маршрут довший, такий по дорогах проїзних, можна сказати. І навпростець червоно-чорний маршрут на кілометр менший буде завтра промаркований дітьми, щоб хто приїхав, гості, які там будуть, я думаю, часті гості, які будуть тут, зможуть собі, не знаючи там провідника якогось чи стежки, сміливо собі пройти. Окрім виживання, на юнаків і дівчат очікували майстер-класи. На одному з них виготовляли ангеликів, які планують залишити в капличці поруч із сичем. Якщо його розпростерти, бачите, тут будуть крильця, ручки будуть. Якщо правильно сказати. І отако на хрест треба обмотати, зробити ручки. Максиму пластик вже понад рік. Він радо показує нашій знімальній групі покрокову інструкцію зі створення ангелика. Ставити рівненько нитку, це має вийти голова. Далі ставите посерединці вагу і згинаєте. Це колір українського прапора. А то можна і жовтим доверху, але це вже по бажанню. Включуєте і виходить голова. Мені стало цікаво, як тут живуть люди і як тут на таборах, і ось я тут. На майстер-класі помічаємо секретаря Коломийської міської ради, а нині бійця 77-го батальйону ТРО ЗСУ Андрія Куначака. Чоловік мріє, що після перемоги тут, у вишкільному центрі, вільний час може проводити разом із побратимами та їхніми сім'ями. Дуже приємно сьогодні тут знаходитись. Наш центр військово-патріотичного виховання, як ми бачимо, дуже багато проведено робіт. Дуже гарний вигляд, де можуть діти проводити тут свої вишколи. Це все почалось нелегко завдяки ветеранам, перш за все батальйону Кульчицького, наші загиблі Мирон Забарило, який штовхав активно цю ідею. І дуже приємно бачити, що всі ці задуми сьогодні реалізуються. Пам'ятайте, що ви є на часі великих летів.